Перевірка з огляду на ситуацію. Служба безпеки України прийшла до громадян Казахстану в Україні, що шукали стріляти без попередження. У Казахстані триває зачистка міст від протестувальників. Затримали майже 4 тисячі людей. Скільки вбитих і поранених, і яка ситуація в країні на цю мить? Несвяткове здорожчання. Ціни на пальне після Нового року пішли вгору. Скільки коштує бензин і дизель, і чому їх вартість змінилася? Скажений омікрон. У Німеччині вирішили, що зупинити новий штам зможе тільки бустерна доза, тому запроваджують обмеження для вакцинованих двічі. Які? 5 хвилин на грабіж. Новорічні свята – золота пора для обкрадання квартир. Що треба знати, аби вберегти чесно зароблені, і як не підказати злодіям, що вас вдома немає? Головні події України та світу дізнаєтесь в подробицях. У студії Катерина Лисенко. Я вас вітаю. Вогонь на ураження. Тих, хто чинить опір, розстрілювати без попередження. Такий наказ сьогодні президент Казахстану дав силовикам. Більше жодних перемов з пікетувальниками не вестимуть. Затриманих в Україні вже майже 4 тисячі, убитих близько півсотні. Це і цивільні, і правоохоронці. Протести в Казахстані на сьогодні майже вщухли, але ситуація залишається напруженою. Досі немає інтернету, аеропорти не працюють і орієнтовно, за даними місцевих ЗМІ, будуть зачиненими до 9 січня. Що зараз коїться на вулицях міст, розкажуть мої колеги. Відносне затишшя запанувало в Алматы. Після цілодобових сутичок з важкою технікою та військовими, головна арена боїв, центральна площа міста, спорожніла. Про запекле протистояння тут нагадують обвуглені будівлі, потрощені вітрини та кістяки згорілих авто. Закриті торгові центри, супермаркети та крамниці. Черги на заправках та до банківських відділень. Алматинців з телевізора попереджають про продовження спецоперації. Грустно все, що відбувається, вот, тому що ми... В Казахстане с самого рождения, и никогда такого не было, как сейчас. Конечно, страшно. Страшно не только за себя, а просто за других детей, за детей. Просто вот просто очень не ожидали, что такое может быть поворот событий в Казахстане, тем более в Алматы. Майже 4 тисячі затриманих, 26 цивільних убито. Про такі результати так званої зачистки відзвітували у Міністерстві внутрішніх справ. Правдиві вони чи ні, порівняти ні з чим. Незалежних оцінок просто немає. Президент офіційно оголосив, що конституційний лад в країні майже відновлений. Єдиний протестний рух так і не сформувався. Не було і свого лідера. У регіонах Казахстану люди вимагали кожен своє. Від поліпшення умов праці до зміни конституції. За кілька днів протесту риторика влади суттєво змінилася. Якщо спершу президент пішов на поступки демонстрантів, то зараз називає їх терористами. За його словами, на Алматы напало 20 тисяч бандитів. Тепер, хто не здасться, буде знищений. Силовикам дали наказ стріляти без попередження. За рубежом высказываются призывы к сторонам провести переговоры для мирного решения проблем. Какая глупость? Какие могут быть переговоры с преступниками, с убийцами? Нам пришлось иметь дело с вооруженными и подготовленными бандитами, как местными, так и иностранными. Именно с бандитами и террористами. 2,5 тисячі миротворців прибули у Казахстан для наведення ладу. Росія відправила 12 воєнно-транспортних літаків та 45-ту бригаду спеціального призначення повітряно-десантних військ. Очолив миротворчу місію генерал-полковник Андрій Сердюков, який, за даними низки ЗМІ, причетний до організації військової операції з окупації Криму, а також керував бійцями в Чечні, Сирії. Водночас у Москві запевнили, брати участь у бойових діях миротворці не будуть, а лише охоронятимуть важливі об'єкти. На Заході ж сумніваються, що ситуація в Казахстані була настільки критичною, що власних сил забракло. Організація договору з колективної безпеки попередила нас, що надсилає війська у Казахстан на основі двосторонніх угод. Важливо, щоб сили безпеки дотримувалися стандартів про права людини, проявляли стриманість і захищали право людей на демонстрацію. Інформація з Казахстану досі надходить суперечлива. Доступ до інтернету під контролем держави, як і всього, що публікують користувачі. Через блокування мережі на світовому ринку впав курс біткоїна.
Казахстан – друга в світі країна за майнінгом криптовалюти. Вартість біткоїна впала нижче 43 тисяч доларів. Уперше з вересня минулого року. Оскільки у середу в Казахстані вимкнули інтернет, глобальна обчислювальна потужність біткоїна різко впала. Це в теорії полегшує майнерам вироблення криптовалюти і в майбутньому може призвести до того, що на ринку з'явиться більше біткоїнів, а це теоретично сприятиме зниженню цін на цю валюту. Досі нічого не чути від колишнього президента Казахстану Нурсултана Назарбаєва. За непідтвердженими даними, він вилетів з країни разом з дочками. Назарбаєв правив Казахстаном з 1989-го і лише 2,5 роки тому передав президентство Касым-Жомарту Токаєву. Проте сім'я Назарбаєвих досі має суттєвий вплив на життя країни. Самого першого президента нарекли батьком і вождем нації. Але за 5 днів протестів той не зробив жодної офіційної заяви. Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер. Натомість колишній радник Назарбаєва Ермухамед Ертисбаєв зробив заяву. В ефірі телеканалу «Хабар-24» він сказав, що Комітет національної безпеки Казахстану приховував інформацію про існування тренувальних таборів у горах країни. І там, ймовірно, готували мітингарів до участі в січневих акціях протесту. І якщо це дійсно виявиться правдою, зазначив Ертисбаєв, це буде розцінено як державний злочин. Щонайменше 30 українців не можуть повернутися додому з Алматы. Ось ці вони мали вилетіти з країни ще 5 січня, але через захоплення аеропорту рейси скасували. І 2 дні люди провели хто де. Сьогодні нам вдалося зв'язатися з Андрієм Бодровим. Чоловік разом ще з кількома українцями взяли таксі та виїхали з Казахстану до Киргизстану. Тільки звідти, кажуть, зможуть вилетіти до Києва. Часть людей вот, приняли решение уехать тут 270 километров до Бишкека, до столицы Киргизстана. И мы наняли такси, поехали на границу, попытались пересечь границу, но получилось это не сразу, потому что, оказывается, в Киргизии существует ограничение на въезд украинских граждан по наземным коммуникациям. Если говорить о сегодняшней ситуации, то, как я уже сказал, Алматы более-менее все зачищено. Появилась полиция на улицах, много дежурств, дежурящих патрулей. Несколько вот по пути из Кек мы встретили 5 блокпостов, были очень тщательно осмотрены, досмотрены, расспрошены. То есть силовики фактически взяли уже ситуацию под свой контроль. Через ситуацію в Казахстані українські спецслужби вирішили перевірити казахів, які проживають в Україні. Та чим обернувся такий рейд і чому іноземці заявляють про тиск і побої? Версію обох сторін знає Богдан Вербицький. Відлуння казахстанських протестів в Україні. Вот смотрите, эти люди не показывают ни документов, не предоставляют. Пришли в Казахи и развили мне, смотрите, что они сделали. Вибили зуби. Це кадри з відеоповідомлення координатора штабу опозиційного руху «Демократичний вибір Казахстану» Заманбека Тлеулієва. За його словами, напередодні ввечері до нього підійшли люди в цивільному і напали. Люди на гражданке, вони не показують документів, говорять, що вони сотрудники, не показують свої лица. Якщо точніше, то працівники СБУ. Так, принаймні, потім заявив сам Заманбек. Зараз сотрудники СБУ поймали мене і збили, вибили зуби. Они мне сказали, что угрожали, что депортируют нас в Казахстан. Это все незаконно. Нам нужна ваша помощь. Если нас сейчас передадут в Казахстан, там нас будут пытать. Нас – це хлопець про себе і свого товариша Елдоса Насибекова. До нього теж завітали оперативники СБУ. До речі, у прес-службі відомства розмову з казахами підтверджують, але запевняють, діяли в межах закону, нікого не чіпали, а лише говорили. Чітко видно, що співробітники СБУ ввічливо та коректно себе поводили, не перешкоджали відеозйомці, яку проводили громадяни Казахстану. Зважаючи на занепокоєння останніх, на місце була викликана Нацполіція, яка зафіксувала, що все відбувалося без порушень та в рамках українського законодавства. В
Как я могу быть спокойным? Мне на моего друга напали, а и вы приходите ко мне. Мы же к вам официально пришли, показали документы. І попросили поговорити наодинці. Це кадри візиту силовиків до Елдоса Насибекова, ще одного казахського активіста. Утім, той із силовиками спілкуватися не захотів. Нам треба з вами пообщатися. Можете мене не знімати? Я вас дуже попрошу. Я нічого не... Ні, я боюсь за себе, тому я не можу не знімати. А навіщо було взагалі приходити? У СБУ кажуть, реагують на оперативну інформацію з Казахстану. Там уже другу добу повторюють, у заворушеннях вбачають іноземний слід. Тож Служба безпеки реагує на провокації. Особливо зважаючи на російський фактор та ймовірні провокації з боку Росії, які можуть дискредитувати нашу державу на міжнародній арені та зашкодити її інтересам, саме з цією метою відбувається перевірка та спілкування з окремими громадянами Казахстану. Тобто йде звичайна робота в межах діючого законодавства та функціональних обов'язків служби. Наразі ніхто з громадян Казахстану не затриманий. Утім, СБУ виявило, що двоє казахів перебувають в Україні незаконно, тож у Державну міграційну службу відправили матеріали. Богдан Вербицький, подробиці, телеканал Інтер. Країни НАТО готові спільно відповісти санкціями, якщо Росія вторгнеться в Україну. Про це заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг у Брюсселі. Там сьогодні терміново зібралися міністри закордонних справ ЄС. І головна тема – обговорень – безпека в Україні. Чого чекати Києву від союзників, Олена Абрамович розкаже. Які аргументи висувати в розмові з Росією? Аби обговорити це питання, міністри закордонних справ країн НАТО скликали сьогодні термінову зустріч. Дискутували онлайн і так само віддалено НАТО наступного тижня проведе перші за останні 3 роки консультації з Москвою. Готовність Росії сісти за стіл переговорів – добрий сигнал, бо коли напруженість зростає, діалог ще важливіший. Водночас усі союзники чітко дали зрозуміти, що вони не підуть на поступки щодо засадничих принципів, одним із яких є право націй самим визначати свій шлях, у тому числі обирати, до якого безпекового союзу приєднуватися. Консультації з Росією наступного тижня проведуть окремо і Сполучені Штати. У понеділок в Женеві стартують переговори між американськими та російськими дипломатами. Брюссель, до речі, теж хотів делегувати на них представників від ЄС. Проте Москва була проти, а Вашингтон не наполягав. Тож Євросоюз залишився осторонь, і це те, чого прагнув Путін, вважає французький міністр закордонних справ. Це те, чого він хоче. Він не надто бере до уваги Європейський Союз. І він прагне з усіх сил спробувати похитнути європейську єдність, яка, як на мене, зараз саме зміцнюється. Ми не можемо говорити про безпеку та стабільність у Європі без європейців. Жодних розмов про безпеку ЄС без Євросоюзу та України. Таку позицію Брюсселя під час візиту до Києва та на передову наголосив верховний представник ЄС питань зовнішньої політики та безпеки Жозеп Борель. Після повернення в інтерв'ю виданню «Політико» наголосив, Москва зі своїми вимогами не розширювати НАТО дещо запізнилася. Зараз не ялтинські часи. Розмежування сфер впливу не на часі в 2022 році. Без безпеки в Україні немає безпеки в Європі. Та попри гучні заяви про підтримку нашої країни, держави ЄС досі не мають спільної позиції щодо майбутнього України в НАТО. Німеччина і Франція, які включилися в перемовини паралельно зі США, налаштовані на діалог і зниження напруженості. І, на думку брюссельських аналітиків, запевнятимуть Кремль, що Альянс не розширюватиметься. Франція продовжує переговори з Росією. Я особисто мав 2 дуже тривалі розмови з президентом Путіним за минулі тижні і матиму ще найближчими днями. Як на мене, ЄС має підтримувати діалог із Росією. Але це не означає поступатися. Мова про необхідність обговорити розбіжності і спробувати будувати майбутнє. Послабити позиції Кремля в майбутніх перемовинах може введення російських військ до Казахстану. Адже наростаюча там криза може стати черговою відповідальністю для Путіна. І в Брюсселі обов'язково на неї вкажуть. Олена Абрамович, Віталій Коваленко. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Відносне затишчя на Донбасі минулої доби на фронті зафіксували 1 ворожий обстріл в околицях Катеринівки. Там противник стріляв із гранатометів, кажуть, у штабі. У лавах Збройних сил втрат немає. Більше про різдвяну добу на Сході розкаже Руслан Смещук.
селище Зайцеве під Горлівкою розділене лінією фронту на двоє. Це традиційно напружений напрямок. І різдвяна ніч теж не була тут тихою. Були простріли інколи, але дуже рідко. Кількість обстрілів істотно зменшилася, утім бійцям від того, кажуть, саме напруження, бо така поведінка для супротивника нетипова. Для них стандарт – це постійно якісь рухи, вони щось постійно намагаються копати, десь підлізти, десь прицільно поробити. Зараз такого нету. Зараз вот просто вони так, ну, пришугують нас, ну, условно прижимають к землі. Це нестандартне для них поведення. Військовики розповідають, фронтова буденність, помножена на некомфортні умови, перетворює їх службу на день бабака, коли одна доба мало чим відрізняється від іншої. Ти проснувся, поїв, працюєш, поїв, поработав, позанімався своїми вещами, лег спати. Ну, тобто, ну, воно як-то... Спочатку тяжело було, а потім ти входиш в таку колію. Для багатьох розрадою стають чотири лапи, і тут на передовій їх вистачає. Це кіт-галстук. Він постійний наш постовий. Постійно ходить на пост, з нами живе. Буває, приходить додому, ворує м'ясо. Ну так, в принципі, хороший кот. Попри такий характер, цьому коту тут пробачають усе. Вони допомагають якось душевно. Легше. Що ж до загальної ситуації на фронті, за минулу добу ворог двічі відкривав вогонь. Втрати поранених серед українських військових немає. Із Донеччини Руслан Смащук, Сергій Дубінін та Ігор Щепет. Подробиці телеканал Інтер. Понад 7 тисяч нових випадків інфікування ковідом виявили в Україні минулої доби. Найбільше у Києві, на Харківщині, в Івано-Франківській та Львівській областях. Від ускладнень померли 192 людини, шпиталізували майже 2 тисячі інфікованих. Утім, про посилення карантину в країні поки що не йдеться, кажуть у Міністерстві охорони здоров'я. Разом із цим збільшується кількість вакцинованих. На сьогодні 2 дози отримали майже 45% громадян. 2 дози мало, потрібно 3. Німеччина посилює вимоги до вакцинованих. До ресторану тепер пускатимуть тільки з бустером, воно і всьому омікрон. Чи зупинять нові правила поширення нового штаму і чому імунологи не вірять у колективний імунітет, розкаже Тетяна Логунова. За темпами поширення омікрону Максиміліан Браунер спостерігає щодня. Берлінський лікар, який тестує людей на коронавірус, приголомшений. Останніми днями кількість позитивних результатів у рази вища. Починаючи з перших чисел січня, у нас значно побільшало клієнтів, які хочуть перевірятися на ковід. Людей дуже багато, почастішали і позитивні результати. Це стосується як швидких, так і ПЛР-тестів. Без сумніву, нині люди хворіють набагато частіше, ніж це було ще наприкінці грудня. Німеччини дістався омікрон, який вже лютує у Британії, Франції, Іспанії, Італії та інших європейських країнах, пояснюють інфекціоністи. І попереджають, уже незабаром цей варіант ковіду стане домінантним. Тобто, якщо сьогодні в країні нарахували 55 тисяч нових хворих, то вже за тиждень щодня заражатимуться більше сотні тисяч. І це ще оптимістичний прогноз. Новий варіант ковіду – нові карантинні обмеження. Як зупинити омікрон, канцлер Олаф Шольц сьогодні обговорював з прем'єрами всіх німецьких земель на терміновій нараді. Політики радилися кілька годин і врешті-решт вирішили, щоб без проблем і перешкод відвідувати громадські місця. Двох щеплень вже недостатньо. Потрібна третя – бустерна доза. Тобто, щоб посидіти в ресторані, відтепер треба мати 3 щеплення. У кого 2 ін'єкції, теж може зайти, але зі свіжим негативним тестом. У такий спосіб німецькі політики сподіваються заохотити людей до бустерної вакцинації. Власники ж гастрономічного бізнесу бояться збанкрутіти. Для нашого бізнесу це катастрофа, це вже якийсь день бабака. Люди звикли до правила, у ресторан можна ходити щепленим 2 дозами і тим, хто перехворів. А тепер інші правила. Цим людям доведеться робити ще й тест. Ми знову втратимо 25-50% прибутку. Імунізуватися, а також частіше тестуватися закликають французькі інфекціоністи і просять тимчасово забути про колективний імунітет. Мовляв, омікрон, який пробиває навіть вакцинальний захист, чітко показав, він сформується ще не скоро.
Погана новина у тому, що омікрон можуть підхопити як вакциновані, так і люди, які раніше перехворіли на коронавірус. Цей варіант здатен обходити імунітет, тому він поширюватиметься. Не ставитися до омікрону легковажно закликав генсек ВООЗ. Мовляв, цей штам ковіду люди переносять легше, але швидкість його поширення може призвести до краху систем охорони здоров'я навіть заможних країн. А ще керівник організації закликав багаті держави ділитися вакцинами з бідними. Інакше вже незабаром можуть з'явитися ще небезпечніші штами. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Слова президента, які розлютили всю країну. У Франції розгорівся скандал через інтерв'ю Еммануеля Макрона, де він відверто каже, що невакциновані люди більше не громадяни. Що змусило главу держави вдатися до такої лексики і чи його стратегія зробить ефективнішою боротьбу з коронавірусом, розкаже Олена Абрамович. Інтерв'ю Еммануеля Макрона авторитетній газеті «Le Parisien» вийшло друком у вівторок ввечері. Стосувалось воно закону, який застряг у французькому парламенті, про обов'язкову вакцинацію для відвідування громадських закладів або користування міжміським транспортом. Депутати в момент публікування газети вкотре намагались проголосувати цей закон, та були настільки обурені коментарями президента пресі, що достроково залишили залу. Щодо невакцинованих, я дуже хочу їх розізлити, і ми продовжуватимемо робити це до кінця. Ось така стратегія. Лексика, яку використав французький президент, далека від офіційно ділової. Він ужив слово «емерди», коренем якого є «мерд» у перекладі з французької «лайно». Та й наговорив багато інших неприємностей. Мене страшенно обурили коментарі президента. Адже він теж говорить, що невакциновані більше не громадяни. Це взагалі не його справа вирішувати, хто з французів хороший, а хто поганий. Так, нам потрібна сміливість говорити правду. Але й образи ніколи не були правильним рішенням. Його закон не спрямований на зменшення поширення вірусу в країні. Його мета – переслідувати невакцинованих, щоб змусити їх щепитися. Тобто приректи їх на соціальну смерть, якщо вони не погоджуються на імунізацію. Опозиційні політики наголошують, президентові такі слова не личать. Обурюються й громадяни. За кілька місяців, у квітні, Францію чекають вибори глави держави. І це інтерв'ю багато хто назвав фатальним для Макрона як кандидата. Такі коментарі не повинні лунати з вуст президента. Це псує імідж Франції. І я готовий відкрито заявити, що не голосуватиму за нього. Він зайшов занадто далеко. Бути громадянином – це практично вроджене право, особливо згідно з французьким законодавством. А невакциновані – це громадяни, яких у певному сенсі позбавляють цього права. Та попри весь галас, у четвер Національна асамблея Франції таки схвалила проєкт про так звані ковід-паспорти. Далі своє «так» має сказати ще Сенат. Законопроєкт передбачає, що з негативним тестом можна буде потрапити лише до лікарні. Для більшості громадських місць знадобиться доказ про імунізацію. А на тих, хто користується фальшивими довідками, чекають тюремні терміни і чималі штрафи. Олена Абрамович, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Ціни на пальне знову підскочили. Літр подорожчав в середньому на гривню, а все тому, що уряд підвищив планку граничних цін. Услід за здорожчанням нафтопродуктів на світових ринках. Але експерти кажуть, це не останній сюрприз для водіїв. Чого чекати? Іван Пінчук далі. Ціни на українських заправках знову підвищуються. За останні декілька днів 95-й бензин здорожчав майже на гривню. Такий новорічний стрибок обумовлений новими граничними цінами на пальне, що їх встановило Мінекономіки. Там підняли планку до 32 гривень за літр 95-го та 31 за літр дизеля. Тобто збільшувати цифри на цінниках далі АЗС уже не можуть. Ці рекомендовані так звані граничні ціни, вони базуються на котируваннях нафти та нафтопродуктів у світі за останній місяць. Тому ціна зростала у грудні і, відповідно, це знайшло відображення на початку січня, і ми бачимо, що ціна прогнозовано пішла вгору. Наступний бюлетень, який буде десь, здається, десь у другій декаді січня, він, скоріш за все, знову покаже плюс. Але він не буде дуже великим. Тобто, я думаю, що це буде там
30-40 копійок на літр. Водії на такі коливання реагують по-різному. Для когось це надто дорого, а хтось змін навіть не помітив. А що, помінялись? Ну, говорять, що так. Не знаю, ще не бачив. 30-29 там написано. Тим, яким я заправляюсь, подорожав на 10 копійок. То вам нормально? Поки да. Ну, відчутно, коли да, там гривня 2, то... Ну, коли заправляєшся на 10 літрів, то таке, а коли там вже кудись їдеш, там... На тисячу, півтори заправляєшся, то воно дуже відчутно. Я думаю, що це обосновано. Збільшується поживання. Вони мають право підвищувати ціни. Я перейшов на спирт і їжу на спирту. З кожним днем стає все дорожче. Взагалі життя в Україні дорожче кожен день. Хоч і поступово, та ціни на заправках повстимуть угору і після Різдва, кажуть експерти. Причини об'єктивні. Вартість нафтопродуктів на кордоні впродовж останніх 7 діб зросла приблизно на 4-6%, залежно від марки палива, то це означає, що є об'єктивні підстави для зростання вартості нафтопродуктів після свят приблизно на 40-60 копійок на літрі. Однозначно автомобілісти побачать більші цінники на стелах заправних станцій. У черзі на здорожчання й автомобільний газ, констатують експерти. Адже третину його Україна закуповує в Казахстані. І на тлі масових протестів, що охопили цю країну, подорожчання може стати неминучим. Іван Пінчук, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер». Продовжує дорожчати не тільки пальне, а й інші енергоресурси. На європейській біржі 1000 кубів газу перевалили за 1000 доларів. Нагадаю, в Україні ціна на блакитне паливо диктує ринок, тож його вартість тільки зростатиме. Не краща ситуація із вугіллям. Наші ТЕЦ і ТЕС працюють на антрациті, а він у дефіциті. Утім, в опозиції переконують, що проблему можна вирішити, зокрема, прямими контрактами на постачання газу та зниженням цін на енергоресурси. И, безусловно, это там бездарная политика в энергетической отрасли, она явилась причиной этого подорожания. Там надо снижать цены на энергоносители, надо заключать прямые контракты на поставку газа, как делают все страны. Надо брать доступную энергию с энергоатома, продавать без посредников ее. То есть вот спасать промышленность – это то, что сегодня нужно в первую очередь. И тогда и промышленность будет работать, и рабочие места будут, и цены будут умеренные. Золота пора для злодіїв. Саме в ці святкові дні в так званих домушників високий сезон, бо кількість квартирних грабежів зростає в рази. А все тому, що люди часто їдуть на відпочинок, залишаючи оселю без нагляду. А для того, щоб обчистити кімнати, вистачить і 5 хвилин. Тож наш Василь Богайчик вирішив поцікавитися, де краще ховати гроші та цінності, і що треба, аби злодії пішли із порожніми руками. Давайте подивимось. У нас с Машенькой, моей любимой, обокрали сегодня. Мы пришли домой. Здесь все вот так. Це відео Марія з подругою зняли одразу, тільки но увійшли у квартиру. Бо перше, що вони побачили, розкидані речі на підлозі, брудний підвіконник від слідів. А в шуфлядах замість цінних речей – порожнеча. Винесли злодії і гроші – 15 тисяч гривень. Вони вскрили вікно, кстати, вікно не розбили, його просто вскрили, воно робоче, закривається. Сусіди просто слышали якийсь шум, але ніяк не відреагували. Думали, що сніг упав, ще щось. Ну, в общем, не особо слышали. Марія розповідає, навіть і не подумала, що до них хтось може пробратися на другий поверх через вікно. Тож гроші залишила на видному місці. Тепер, каже, такої легковажності не допустить. Після грабування ми одразу ж в течение 2 днів поставили решетку, тому що просто було страшно вдома знаходитися, взагалі дуже некомфортно. І от недавно завели щенка, щоб теж хоч чуть-чуть охороняла собака вдома. Собака – це гарне рішення. Це вже говорить Дмитро. Він уже більше як 20 років намагається обхитрити домушників. У чоловіка своя охоронна компанія, про прийоми квартирних злодіїв знає все. І готовий розповісти про них нам. Вигадувати креативні схованки від злодіїв Дмитро не радить, бо ті готові до будь-яких головоломок. Всі речі, як правило, скидують на пол. В момент складання речей вони бачать, що випадає з цих речей. Ну і фактично, то, що було акуратно
складена між простирадлами, знаходиться. Щоб обчистити оселю, професійним злодіям потрібно не більше 5 хвилин. За цей час вони встигають перевірити всі найпопулярніші схованки грошей. Під подушкою та матрацом, у шафі серед речей і в техніці. І ще одне топ-місце – це духовка. Чомусь люди вважають, якщо вони під духовкою завернуть свої кошти, що їх ніхто не знайде, а їх знаходять дуже швидко. Гроші ховати слід так, щоб навіть вам довелося їх шукати щонайменше 10 хвилин. Та головне, зрештою, все ж знайти. Надійніший варіант – встановити сигналізацію, бо зазвичай домушники обирають своїх жертв заздалегідь. Злодії зняли квартиру прямо у житловому комплексі, мітками помітили умовно декілька під'їздів, їм ніхто не заважав, вони спокійно крали речі. Хоча після цієї крадіжки минуло 3 роки, а злодіїв досі не знайшли. Щомісяця в Україні обчищають близько 15 тисяч квартир. І, до речі, саме зараз у новорічні свята у домушників гаряча пора. Бувають мегавипадки, як було в 2018 році. За новорічні свята обікрали від 20 до 30 квартир. І часто допомагаємо злодіям ми самі. Наприклад, публікуємо в інтернет фотографію з відпочинку, і тоді всі знають, що вас немає удома. Або, наприклад, світлину з котиком, на фоні вся квартира, ще й геолокація прикріплена, і тоді чесно зароблені гроші, як на долоні. Василь Богайчик, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер». Жертва паводку. Хлопчика, який зник під час негоди на Закарпатті, сьогодні знайшли мертвим. Шукати юнака почали 2 дні тому, після того, як він разом з іще одним чоловіком їхав на підводі з кіньми. Раптовим потоком віз змило в річку. Старший пасажир зміг вибратися. Тіло хлопчика, якому було лише 13, виявили за 11 кілометрів від місця події. Автомобіль на даху. На Прикарпатті машина вилетіла в кювет і приземлилася просто на покрівлі житлового будинку. Водійку довелося діставати рятувальникам. Жінку ушпиталили, про її стан у ДСНС не повідомили. Ніхто з мешканців будинку не постраждав. Саме ж авто довелося витягати за допомогою спецавтомобіля. Свято для тих, хто не може дозволити собі різдвяну вечерю. Як волонтери вітали нужданних і самотніх, розкажемо після реклами. Дочекайтеся. Христос народився. Сьогодні віряни східного обряду відзначають одне з найбільших релігійних свят – Різдво. І у храмах сьогодні особлива атмосфера. Окрім молитов, лунають і колядки. Все бачила Олена Логінова. І тебе славу посилає. У Києво-Печерській лаврі від самого ранку різдвяна літургія. Священнослужителі вбрані по-святковому, урочисто співають хори. Сюди зійшлися сотні вірян. Самый светлый праздник в году. Что может быть радостнее, что может быть веселее рождения в принципе ребенка? А тут сам Господь явился на землю. Сьогодні будемо щасливі, коли прийдемо додому, будемо всі разом святкувати. Я сьогодні прийшла помолитися здравію всієї нашої країни, здравію себе, родителей. Молюсь, щоб Господь сотворив сьогодні рождественське чудо. Різдвяну літургію очолює предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. До початку служби його одягають у святкові шати. Спершу накладають омофор – особливий плат, що символізує євангельську заблудлу вівцю, яку врятував добрий пастир. Покликання його – оберігати і рятувати людські душі. Далі чіпляють хрест і ікони із зображенням Ісуса Христа і Божої Матері. Хрест – то особливий подвиг, котрий має нести кожен вірянин і священнослужитель у своєму житті. Сердечно вітаю всіх з великим мироспасительним праздником Різдва по плоті Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Бажаю всім здоров'я, Божого благословіння. Нехай Божий мир спочиває в наших серцях, в наших сім'ях, на нашій українській землі і всьому світі. З Різдвом Христовим, з нами Бог. Христос є любов, і Він призиває до любові всіх нас. Якщо ми маємо любов, якщо ми любимо ближнього, тоді ми діти Христові. Сьогодні церква призиває, щоб ми поклонилися разом з пастушками і воздали славу, тому що Він є добрий пастир і спасає кожну людську душу.
Ранкова різдвяна літургія тривала 4 години. Попереду 12 днів святок, аж до хрещення. Час водити вертеп і колядувати. Вивчили ми колядки, щоб прославляти цей день, тому що Господь прийшов до нас. Ми повинні це знати, ми повинні знати історію, ми повинні отримати цю благодать в цей день. А такого ви, певно, і не бачили. Це хор черниць зі Свято-Миколаївського жіночого монастиря в Рівному. Різдвяні колядки вони виконують під акомпанемент бандури і скрипки. Із Різдвом Христовим вітаємо і ми вас. Олена Логінова та Володимир Самченко. Подробиці телеканал Інтер. А в Одесі з Різдвом сьогодні вітали тих, кому теплі слова наразі потрібні як ніколи. Представники Української православної церкви приїхали до малюків, які через недугу змушені зустрічати свято в лікарні. Мої колеги розкажуть про емоції дітлахів. Це вже давня традиція Одеської єпархії УПЦ. У свято Різдва Христового зранку приїжджати з подарунками в дитячі лікарні. Малюкам привезли необхідні ліки, солодощі та іграшки. Сьогодні, як ніколи, ми повинні робити добрі діла в ці світлі дні праздника Різдва Христова. І, звісно, бути з тими людьми, які в чому-либо нуждаються. Саме велика нужда – це здоров'я. Митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел пройшовся відділеннями обласної дитячої клінічної лікарні і привітав малюків особисто. Я желаю всім вам радості, всього, щоб діти виздоровіли, щоб вони радості були для вас, щоб батьки завжди слышали дитячий спів, який наповнив би серця любов'ю, розумінням того, що Господь, врач душі ділець, Він все може зробити. Нужна молитва, нужна терпіння. Гроші на ліки і подарунки збирали і віряни Української православної церкви. Медикам окрема подяка, кажуть у міському департаменті охорони здоров'я. Всіх вітаю, вітаю лікарню, всіх, хто сьогодні працює. Немає можливості відмітити таке Різдво Христове, тому їм особистий уклін. І вам, Владиченко, від нас, спасибо. Від департаменту, від усіх. Дякую. І всім багато літа. А яке Різдво без колядок? Для маленьких і дорослих творчі колективи єпархії влаштували концерт. Богу нашому славу вітаємо, Троїцю святу прославляємо, та й славі возвітлюємо, всім розкажем день Різдва. Костянтин Рідін, В'ячеслав Никифоров, подробиці телеканал Інтер, Одеса. Бідні, самотні і ті, хто не має домівки. Саме для них волонтери сьогодні влаштували святкові обіди в багатьох містах України. І наша Жанна Дочак переконалася, що охочих скуштувати різдвяних страв багато. Принаймні, в Івано-Франківську. Тож, чим частували гостей? Дивіться далі. Один за одним прибувають гості. У всіх іменні запрошення. Тож кожен поспішає зайняти місце ближче до сцени. Величезний зал на сотню глядачів заповнюється буквально за лічені хвилини. Пані Олена тут із подругою, розповідає. Вона вдова, живе сама, ледве зводить кінці з кінцями. Тому радо прийняла запрошення волонтерів на різдвяне дійство. Сюди прийшла, щоб відчути дух свята і поспілкуватися. З людьми поспілкуватися, помолитися Богу. Легше на душі стоїть, коли поспілкуєшся. А от Любомир завітав сюди ще, аби скуштувати справжньої різдвяної вечері. Зробити це вдома не може, бо помешкання немає. Чоловік каже, колись мав сім'ю, але розлучився. Поїхав за кордон на заробітки, а там його обікрали. Тепер ось живе в будинку нічного перебування. У вас була вечеря вчора чи не було? Була вечеря. Мені один мій знайомий віддав гроші, небагато, 250 гривень. Я вчора купив. 11-го, 12-го числа піду на стройку робити, аби заробити гроші, аби повернутися в Італію. Безхатченки, бідні, самотні чи просто ті, хто опинився в складних життєвих обставинах. Для них уже 15 років поспіль волонтери організовують різдвяні обіди. Кажуть, кількість нужденних тільки збільшується. За роки пандемії на відсотків 20.
Приходить до нас близько 100 людей. Це ці люди, з якими ми бачимося щотижня, щосереди, щоп'ятниці під час наших звичайних роздач. Це люди різні. Це люди молоді, старші, також переселенці, деякі хлопці, які воювали на Сході, також приходять. Ми намагаємося глибше відзначити Різдво разом з людьми, які потребують не тільки їжі, скажімо так, різдвяних страв, але й підтримки, дружби і уваги з нашої сторони. Раніше для своїх гостей волонтери накривали святкові столи, але тепер через коронавірус їжу дають із собою. У наборі усі традиційні різдвяні страви. В нашому цьому такому стандартному, можна сказати, їстівному пакеті, то є голубці, так само є салат, борщ, пуття і пампушки. Завдяки цьому набору ми стараємося донести такий таку вечерю різдвяну, запах, смак свята. Ми стараємося так сформувати цей пакет, щоб він такий наближений до того, що їмо ми в ці різдвяні свята. Із приготуванням страв волонтерам допомогли заклади харчування, а створити різдвяну атмосферу – місцеві колективи. Багато з них, може, мають сім'ї, але якісь мають проблеми. Не можуть з ними відсвяткувати це різдво і хочемо поділитися якимось таким теплом. Запрошуємо регулярно хор, який співає для нас. Навіть були попередні роки, запрошували хор африканців, також, щоб разом колядували, щоб люди відчули якусь таку більшу радість різдва. Як вам сьогоднішній вечір? Дуже прекрасно. Що саме більше сподобалось? Як? Що сподобалося? Так, святково обідали сьогодні не лише в Івано-Франківську, а й у Львові та Києві. Жанна Дучак, Зноя Автанас, подробиці телеканал Інтер, Івано-Франківськ. А у Дніпрі влаштували гучні різдвяні гуляння. Діди Морози грали на барабанах, а глядачі підтанцювали. А ще там показували вертеп, співали гуртом колядок, грілися. Хто з варом, а хто глінтвейном? Олена Мендалюк розкаже, як усе було. Парк «Зелений Гай». Сьогодні тут відбуваються різдвяні гуляння. Та спершу для Дніпря та гостей міста – міні-концерт з барабанами «Діди Морози». В їхньому репертуарі лише хіти. Під такий ритм мало хто встоїть, йде в танець. Давайте продовжувати радуватися, давайте танцювати. Всіх з Рождеством, з Новим Годом, з наступаючим старим Новим Годом. Поздравляю з Рождеством, желаю, щоб у всіх все було добре і нічого не розстраювало. Хто не танцює, гріється теплими напоями. Найпопулярніший, звісно, глінтвейн. Білий у нас є, везде додаємо спеції, апельсини. У нас своя технологія, нікому не розказуємо, це наш секретик. Ну і є безалкогольний ще глінтвейн. Він у нас на основі вишневого сока і чорної смородини. Тим часом у самому центрі парку лунають колядки, різдвяний вертеп підготували пластуни Дніпра. Йосиф старенький, коли ще дитятко. Вертеп – це взагалі символізує саме оце народження Ісуса. Це герої, перевдягнені в оцих традиційні. В нас там були козак, пастушок, цар. Це всі ті герої, які символізують собою свято Різдва. Вертеп рушає далі містом із колядками, а в парку починаються народні гуляння. Тут і конкурси, і співи частують теплим узваром. Різдво! Олена Медлюк, Роман Вишинов, подробиці телеканал Інтер, Дніпро. Оригінально українців із Різдвом Христовим привітав президент. Володимир Зеленський записав відео, спускаючись із Карпатських гір. Він назвав Україну дивовижною та побажав усім щасливого свята. Наша Україна, наші гори, бачу наші Карпати, наші люди, всім миру, всім добра, всіх з Різдвом. Перший електричний у США представили снігохід, який не потребує пального, а значить, є абсолютно безпечним для довкілля. Наскільки ним легко керувати, скільки він коштує і коли його запустять у масове виробництво, мої колеги розкажуть. На перший погляд цей снігохід не відрізняється від усіх інших. Однак на цій виставці стартапів у американському Лос-Анджелесі до нього прикута неабияка увага. Люди фотографуються та ставлять чимало запитань. А все тому, що він електричний і не потребує пального.
Цей проморолик відзняли у французьких Альпах. Снігохід, який має назву Moon Bikes, легко долає найкрутіші схили. Він може їхати як завгодно. Моєму снігоходові під силу подолати абсолютно різні схили, і неважливо, скільки там снігу. Це як кататися на лижах або сноуборді. Дуже цікаво і весело. Ніколя Мурон додає, його снігохід кращий за інші з двох причин. По-перше, він не забруднює довкілля, а по-друге, є дуже тихим. Він електричний, а тому безшумний. Нікому не заважає, не шкодить довкіллю та людям. Словом, навпаки, захищає нас і природу. І до того ж ним легко користуватися. У продажу такого електроснігоходу ще немає. Але Ніколя Мурон вірить, що його стартап помітять і винахід поставлять на конвеєр. Навіть припускає, статися це може в найближчі декілька років. Владислав Політ, подробиці, телеканал «Інтер». Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Я в прямому ефірі. Побачимося завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.